Рівне попрощалось із героєм Іваном Клімчуком. Захисник загинув 19 грудня під час штурмових дій противника неподалік Бахмута. Йому назавжди залишиться 30. Як проводили в останню дорогу героя, дивіться далі. Місце сили та скорботи. На Майдані Незалежності у Рівному прощаються з героєм. Цієї суботи, 14 січня, в останню дорогу провели захисника Івана Клімчука. Іван був одним із тих соколів, які з любов'ю і з силою любові боронив нашу державу. Він кожного разу в телефоні говорив: «Я люблю Україну». І в цьому було все його життя. Іван Клімчук був щирим патріотом, розповідають близькі. По закінченню вишу пішов в армію, служив у Києві, його відібрали, аби читав лекції по історії України. 24 лютого пішов добровольцем до військкомату. Згодом вирушив у гарячі точки, служив на Херсонщині та Запоріжжі. Любив Україну, безмірно любив. Зізнавався своїм рідним, мамі в телефонних дзвінках, що готовий до самого останнього і не боїться, що, власне, довів своєю кровною боротьбою за Україну. Іван цікавився історією. Зі слів дружини, мріяв бути військовим істориком. Навчався в 19-й школі, навчався в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті, здобував фах історика. Іван загинув 19 грудня в боях під Бахмутом, найбільш гарячий на даний момент точці захисту України. 19 грудня життя старшого солдата Івана Клімчука обірвалось. Йому назавжди залишиться 30. Завжди привітний і готовий допомогти. Саме таким у пам'яті рідних залишиться захисник. Щирий, щедрий, добрий, мужній. Він завжди ходив навіть в військовій формі. Така його доля. Ми всі його будемо дуже пам'ятати. Він на роботі робив. Ми зустрінемося на роботі, з ним поспілкуємося, поговоримо на лице. Ну, я його, як дитина, не можу сказати щось хороше. Все для нього це як мама тепер. Його немає, Іван завжди казав: тримаємося до останнього, б'ємося за Україну. Ворога не допустимо. Вічна пам'ять герою. Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.